Планової індексації пенсії у квітні не буде, але пенсії перерахують працюючим пенсіонерам. Таких в Україні приблизно 2,5 мільйони. Пенсію підвищать особам, які мають не менше 24 місяців страхового стажу з моменту призначення пенсії. Перерахунок відбудеться автоматично. Звертатися нікуди не потрібно. Розмір надбавки буде залежати від одержуваної зарплати і кількості відпрацьованого стажу. Самі надбавки будуть виплачені тільки в липні, коли дані про стаж отримає пенсійний фонд. Тобто фактично пенсії зростуть влітку, але перерахунок відбудеться у квітні. З 1 квітня для ФОПів першої та другої групи виплати єдиного податку будуть добровільними, а великий бізнес перейде на спрощену систему оподаткування. ФОПи третьої групи зможуть виплачувати єдиний податок з обороту в розмірі 2%. Ці зміни діють до скасування воєнного стану. При цьому є винятки. Деякі ФОПи не зможуть вибрати спрощену систему оподаткування. Список винятків опублікований Державною податковою службою. Також з 1 квітня в Україні поступово починають працювати заклади культури і мистецтва. Звісно, там, де це безпечно. Кількість місць буде обмежена, а при вході відвідувачів обов'язково перевірятимуть. У разі повітряної тривоги всі глядачі повинні пройти в укриття, яке розташоване в установі. У квітні в Україні закінчується опалювальний сезон. Зазвичай тепло в будинках відключають до 15-го числа. Але якщо протягом 3 діб середньодобова температура не опускається нижче 8 градусів Цельсія, то це можуть зробити раніше.